10 солістів світового рівня – це цифра гідна впливових музичних фестивалів світу. У Дніпрі 9 років існує фестиваль для класичних виконавців «Музика без кордонів». Нарешті він перевтілився у щось більше. 20 листопада в Академії музики імені Глінки відкрився Європейський музичний форум. Він триватиме 3 дні, будуть не лише концерти, а й майстер-класи зірок класичної музики із Франції, Швейцарії, Польщі, Нідерландів та України. Відкриття форуму стало водночас і даниною пошани ректору академії Юрію Новікову. Він щойно відзначив 65 років і залюбки виступив як піаніст-віртуоз разом із симфонічним оркестром «Фестиваль» під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Дмитра Логвіна. Концертний зал академії не вмістив усіх бажаючих послухати. Люди стояли і в проході, і в дверях, і навіть у фойє. Я всіх удивив, я приходив з дитячого садика, садився за столик і грав. Тому це всіх так удивляло, що брав і писав ноти на одній строчці. Тому цей вибір був зроблений якось одразу ж, і тому мамі моїй було легко определитися. Дуже важко було купити інструмент в ті роки, тим більше вона одна мене виховувала, тому це було складно. А який був інструмент? Ну, Україна, звісно. Я думаю, що відбір і как бы фильтр это создает Юрий Михайлович, и должен сказать, что этот фильтр очень качественный, потому что замечательный исполнитель. Я со многими знаком, многие будут сегодня играть и выступать в этом концерте и в течение года. То есть виолончель, народные инструменты, фортепиано, скрипки. Раньше были только фортепианные. Вот, поэтому я очень рад, что так происходит у вас. То есть мы уже звучим? Вы уже звучите. Я думаю, что еще год-два, и вы зазвучите еще больше.